Хмельницькому нечистоти впадали в канал, який сполучається з Південним Бугом. Чому стався вилив стоків? Є такі села, які від березня місяця хліба не бачили. Наші медики повернулись з Херсонщини. Міській раді завели кошеня, врятоване з-під Бахмута. Як призвичаються до життя серед чиновників чотирилапа мешканка? У боях за Україну на Донеччині 9 січня 23-го року загинув Степан Сінчук. Чоловік народився 11 січня 1974 року в селі Олексіївка Старосинявського району Хмельницької області. Цю інформацію підтвердили у Старосинявській селищній раді. За їхньою інформацією, Степан навчався у Полявській ЗОШ перших-третіх ступенів. Згодом закінчив професійно-технічне училище в селі Полява. З початком повномасштабної війни Степан Сінчук добровольцем приєднався до Збройних сил України. У загиблого залишилась дружина, донька, мати, сестра та брат. 371 населений пункт в області залишається знеструмленим станом на 15-ту годину. Про це розповів телефоном технічний директор Хмельницькобленерго Олексій Філіпчук. За його словами, такі наслідки негоди, що тривають з п'ятниці минулого тижня. Через високу вологість у мінусові температури на лініях електропередач утворилася ожеледь. Під її натиском зламалися опори та обірвалися лінії. Ожеледь від 5 до 10 сантиметрів не призвели щодо того, що поламалися опори безпосередньо. Цілі лінії, тобто десятки опор, поломані, траверси, ізолятори, самі падіння проводів. Також дерева, які повністю, скажімо так, ламаються під своєю вагою. Це призвело до досить великих руйнувань. Найбільше, за словами Олексія Філіпчука, пошкоджені лінії електропередач на півдні та в центрі області. Це Хмельницький район, якщо по ОТГ, це Яромолинецька ОТГ, Зіньківецька, Новушицька, Дражнянська, Дунаєвецька, Городоцька, Чемеровецька, Кам'янець-Подільські, ОТГ Волочиська. Якщо там, наприклад, нам в день вдається заживити там від 100 там, до 200 населених пунктів, то паралельно з цим додатково ідентифіковується, відбувається ще руйнація за ніч. От, наприклад, там відновили 70, а на слідущу ніч це 100 ще плюс. От ви дивитеся з одної сторони, так? Голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван каже, витік нечистот з каналізаційної станції в мікрорайоні Гречани у Хмельницькому потрапив у канал, який сполучається з Південним Бугом. Судячи з площі забруднення, розповідає чоловік, нечистоти витікали кілька тижнів. Виток каналізаційний був вже давно. Дуже величезна площа була забруднена стоками. Канал і ближайша територія там, ну, я не знаю, квадратів, мабуть, 200 в длину і в ширину десь, мабуть, метрів 60. За словами Віктора Карвана, за 60 метрів від витоку нечистот труба з одного каналу переходить в інший вивідний канал, котрий, каже чоловік, в свою чергу впадає в Південний Буг. Далі попадає вона в ту трубу, попадає вона в прокопаний канал, який йде перпендикулярно Південному Бугу, паралельно до Рістіна Олешин, і впадає в Південний Буг. Навіть у морозну погоду, каже член правління громадської організації річки Хмельниччини Павло Везденецький, поряд з обвідним каналом, куди потрапили нечистоти, чути сморід. Помітив, що на цій території дуже сильно тхне каналізаційними стоками і неозброєним оком видно розлив стоків на доволі значну територію от водно-болотних угідь, тут де росте очерет, верби. Це так звана територія, яка була осушена. Власне кажучи, стоки здебільшого виливались в такий дренажний канал. Прорив на каналізаційно-насосній станції підтвердив Суспільному Хмельницький начальник служби каналізаційних мереж Хмельницького водоканалу Олександр Ліпський. Витік ліквідували, розповідає чиновник. Поступила інформація про пошкодження напірного колектора в районі КНС 11 по вулиці Північній. Службою підприємства аварія була локалізована перекриттям, шляхом перекриття засувок. Вона була ліквідована шляхом встановлення хомута ремонтного діаметр 300 мм. Олександр Ліпський каже, аварія на каналізаційно-насосній станції сталася через зношення каналізаційних мереж. Діаметр 300 стальний матеріал труб, внаслідок тривалої експлуатації. Стався свіж, це природно, трубі десь в районі 40 років. Період тривалої експлуатації, вона вийшла з ладу. Гречани – такий напівіндустріальний район, який створює, на жаль, через старість, ветхість інфраструктури, проблеми і Південному Бугу. Тому що тут, з моєї точки зору, ну, більше сотні кубів стоків так точно вилилось. Це велика проблема і для земноводних, для птахів, які тут живуть.
За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю екологічної інспекції області Наталії Сологуб, зараз екоінспекцією буде проведено обстеження місця витоку неочищених стоків та відібрані проби води та ґрунту. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Я ж її не пускала, це ж двоє дітей, і я сама. Двоє дітей вона залишила, і перший раз то я з криком не пустила, просто не пустила. А потім другий раз вона вже мені сказала: мамо, вже все, я записалася, тут уже не обговорюється все. Я з цими людьми працюю вже на швидкі 17 років. Це люди, я знаю, що вони професіонали своєї справи, тому мені з ними не було страшно нікуди їхати. З ними вогонь і воду. Давали допомогу понад 600 пацієнтів. Загалом це люди з хронічними захворюваннями, так як в них медицина взагалі відсутня. Взагалі є такі села, які від березня місяця хліба не бачили. Є такі села, які волонтери не доїжджають, лікарі без кордонів не доїжджають, а медицина катастроф працює. Діти – це окрема історія, дивитися в їхні очі, бачити цей смуток, цей біль, цей розпач. Ви знаєте, словами це не передати. Ми старалися на свята, це якраз було Різдво, ми роздавали всім діткам, всім, хто були в селі, ми всім роздавали діткам подарунки. І розмальовки, олівці, але саме більше вони чекають солодкого, тому що вони його там не бачать. Ми побували там вже саме, це я вам сказав, таке відчуття, як вже до себе додому приїжджаєш. Вже їдеш з тобою, всі вітаються, всі деякі тебе навіть впізнають, вже все. Умови були різні. Ну, зазвичай якби трошки важкувато, тому що деякі села були і наближені до передової лінії, де були і вибухи великі, і також треба було бути дуже уважним, щоб, ну, в першу чергу, і безпека, і все. Але, ну, ми мусили туди заїжджати для того, щоб дійсно надати людям допомогу, які там знаходяться, які її потребують. Наші бригади екстреної медичної допомоги на протязі 10 днів виконували функцію, тобто надавали допомогу на деокупованих територіях Херсонщини. Укомплектування бригад дуже було потужним, яке допомогло надати допомогу близько 700 людям. І вже за цей період, вже наше друге відрядження, де поїхали наші бригади, загальна кількість вже сягає допомоги близько 2000 людям. Зараз кішка, якій поки що не вигадали імені, кілька днів обживає новий кабінет, виділений їй міською радою, та звикає до нових господарів. Тут, у відділі міського господарства, де цілодобово є люди, тварина має спальне місце, точилку для кігтів, аби не обдерла новенькі дивани, і лоток для туалету. Щоправда, поки кількамісячну кішку привчають до цивілізованого походу в туалет, вона за інстинктами риє землю у вазонах. А народилась та прожила перші тижні на лінії фронту в окопі під Бахмутом. Її мама там привела троє кошенят, розповідає волонтерка Ярослава Гранат. До нас звернувся військовий, який користується нашою волонтерською поштою часто, щоб ми йому допомогли в перевезенні декількох котиків. Він був поранений, і виходить, що він залишив цих котиків там, де в нього було місце, це в Бахмуті. Приїхав в госпіталь, так сказати, більше вже вилікувався і був небайдужий до долі тих котів, яких він залишив.
Волонтерка говорить, після одужання військовий разом із волонтерською поштою повернувся за котячою родиною в Бахмут. Поїздку чотирилапі разом із теперішньою мешканкою міської ради перенесли спокійно. Було четверо. Було три маленьких і одна мама. Одного котика військовий залишив собі. Також мама з татом виходить ще в процесі пошуку сім'ї. Ось, а один із них ось. Керівництво міста історія про котиків розчулила, тому в міській раді вирішили завести символічну кішку із лінії фронту та й заодно стати прикладом для містян. Але до спілкування із високопосадовцями юна мешканка ще звикає, тому під час інтерв'ю активно виривається з рук заступника міського голови Миколи Ваврищука. Тут багато в міській раді є людей, які люблять тварин. Є місце, не тільки саме приміщення, а й двір, тому я думаю, що цьому котенятку тут буде нормально. Вона тут буквально 3 дні, 4, і фактично тільки починає призвичаювати. Воно ще маленьке, тому підростає, думаю, трошки буде простіше. Імені кішці поки не придумали. Стосовно цього, під постом чиновника у Фейсбуці розгорнулось ціле громадське обговорення. Микола Ваврищук говорить, назвуть чотирилапу символічно до того, звідки і в який час вона приїхала. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Колядки Поділля та Київського Полісся співали на фестивалі «Дар» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Етоспівак Олексій Заєць з Київщини каже, зібрав у колективі місцевих жителів. Ти створив там колектив, де якось зібрав місцевих жінок, які почали виконувати свої от місцеві пісні, які вони поприймали ще від своїх матерок, від бабусь. Місцеву традицію. І ви почуєте різні колядки, як із Чорнобильщини. Інша частина – це буде від місцевих. Це Макарівський район і Васильківський район, колишній район. У найдавніших колядках величали господаря, господині, розповідає Олексій Заєць. А в давнину ці колядки були величання, побажання, щоб дівчина вийшла заміж, мала гарну долю. У колядці до хлопця возвеличується його мужність, сила, військова звитяга. Перші колядки чула від матері та бабусі, говорить учасниця фольклорного гурту села Калинівка Київської області Любов Ковриженко. Дитинство було, так і ми ходили колядувати, то там до батьки нам розказували, батьки ж бабуся там ходить теж собі, ой, співаю на Ордані. Пан господар, чи є ти дома, дай тобі, Боже, щастя, здоров'я й у домі. За словами організаторки фестивалю, голови громадської організації відродження традицій Поділля Ірини Телю, хмельницький гурт «Лодовиці» співають колядок, зібраних у селах півдня Хмельниччини. Це Дністрова зона, ось це села, райони, які від Дністра до Хмельницького. Переважно це Новоучицький район, Кам'янець-Подільський район, Дунаєвецький район, ось Чемеровеччина є. Підвідувач фестивалю Олександр Франко говорить, що автентичні колядки повертають його у дитинство. Вони просто показали мені колядки зовсім з іншої сторони, абсолютно з автентичної, з тієї народної сторони. Ще тоді чув, як бабусі, жіночки, і от приблизно такий спів. За словами Ірини Телюх, фестиваль «Дар» започаткований у 2015 році. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.